Кожна відбита в окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові і нові аргументи для світу, що Україна може, може перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. З моменту знищення Кременчуцької ТЕЦ лівобережжя Кременчука почало отримувати тепло від комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». З того самого моменту містяни обурені несправедливим підвищенням тарифів. А особливо зараз, коли кременчужани вимушені платити за послуги підприємства і влітку. Як кременчужани реагують на знущання «Полтава Теплоенерго» – дивіться далі. Атака росіян на Кременчуцьку ТЕЦ призвела не тільки до знищення об'єкту, а й створила неприємні наслідки для містян. Згодом після атаки постало питання, як кременчужанам не замерзнути взимку. Тоді полтавське комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» почало постачати тепло на лівобережжя Кременчука за власними тарифами, які були значно вищі за попередні від Кременчуцької ТЕЦ. Це було пряме порушення мораторію президента України Володимира Зеленського, який заборонив підіймати тарифи під час дії воєнного стану. І до сьогодні кременчужани отримують захмарні платіжки та вимушені влітку платити за тепло, яке не отримують. Час за тепло вони ж будуть додавати все. Якщо одне повисить, значить поїде все і друге. Ми вже ходили скільки на площаді, помню, обої підписували, щоб не повишали все. І де ті обої, і скільки часу вже пройшло, все повишається. Врем'ям і, мабуть, суди. Полтава, да, до них обращаться. Тарифи эти, о, все ужасно. Если поднимають, ми просто не знаємо. Червень 2023 року, а кременчужани знову отримали платіжки, сума в яких в основному перевищує 500 гривень за теплопостачання. Це дуже б'є по кишені людей, а особливо людей похилого віку. Ну, я платила 511 гривень. Звісно, б'є. Дуже б'є по кишені. Дуже б'є. Що ж хорошого? За нашу пенсію 3,5 тисячі, ще 500 гривень віддай, 550 я віддаю за двохкомнатну квартиру. Ну це ж дуже багато. Ну це дуже багато. Та взагалі не треба платити нам такі гроші. Раніше... І чому? Якщо ми не користуємося теплом, чому я повинна платити? Ну було, але такого ще ніколи не було. Я повинна платити то, чим я не користуюсь. Странно. Жінки впевнені, що тарифи зросли не просто так, і їхні гроші йдуть до кишені тих, хто виписує ці платіжки. Їх можна більше положити у свій карман. А що ще можна думати? Тільки так. Пользуються війною. Дехто може, то там і зриває. Ми проти, звісно. А ми пенсіонери страдаємо. І що буде далі, це взагалі ми не знаємо. Це ужас. Більшість містян просто обурені поведінкою Полтава Теплоенерго та Полтавської обласної ради. Кременчужани впевнені, підприємству начхати на людей, які просто фізично не можуть віддавати захмарні суми за тепло, яке навіть не отримують влітку. Коли вони нажруться? Скільки жрати можна? Отакі морди вже під'їдали, отакі пуза. І жруть, і тарифи піднімають, і їм все мало і мало. Ну, так вони ж нікого не признають, вони самі себе хазяїва. Їм і президент не указ. Вони самі себе указ. Самі роблять для себе, що хочуть, то і роблять. Указ президента. Їм що, не указ? Це їм не указ? І не факт, що зимою не буде та ж ціна, яка була цією зимою. Хоч ми і літом платили. Це все пішло їм на кармани. Та там варьодно сидить, в той Полтавській раді. Мешканці Кременчука переконані, що такі ціни на тепло встановили не просто так. Нас обкрадають, збагачуючи власні кишені. Що ми повинні платити? Не повищати тарифи во время війни, да. І за що? За що? Ми платимо, я пенсіонер, наприклад, у мене пенсія дуже маленька. І мені ця сума, ну от ніяк. Вони хочуть гроші мати. Самі ворують їх, ті, що їм дають. А з нас можна їх брати. А що, народ дурний, будуть платити. Ну, це взагалі безпредел. По ідеї, воєнне час, воно не повинно повищатися. А вони повищають. Ну, з якої радості? Деякі кременчужани платять по тарифах, побоюючись боргів. Галині Павліні 88 років. Її пенсії ледь вистачає на платіжки, та жінка каже, що платитиме, поки буде така змога. А от Ірина Олександрівна зазначає, що в цій ситуації найбільше шкода саме пенсіонерів. Як люди платитимуть, то і я платитиму. А що ж робити? Буде боротися, а так задовженості не должно бути. Щоб долгів не було, то відчуваю, що дорожче, ну що зробиш?
От у нас є якась альтернатива Полтава теплоенерго? Немає. Як це питання вирішувати? Звісно, людям, які живуть на пенсії, то це дуже б'є по карману. І тарифи підвищені, і мала пенсія, і продукти дуже дорого. Дуже тяжко так виживати. Ситуація вкрай важка. Міська влада намагається вирішити проблему з несправедливими платіжками та закликає містян судитися з Полтаватеплоенерго. Тарифний геноцид має припинитись. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчук отримав гуманітарну допомогу у вигляді ремкомплекту для очисних споруд КП «Водоканал» від чеської компанії «Кубічек». Як це вплине на функціонування водопровідно-каналізаційної мережі міста, дивіться у наступному сюжеті. Напевне, всі кременчужани знають, що вода у наші крани потрапляє завдяки роботі комунального підприємства «Кременчук-водоканал». А отже, замислювалися ви, куди вона прямує після користування надалі та яке обладнання необхідно для того, щоб її очистити. У 2014 році була завершена реконструкція лівобережних каналізаційних очисних споруд комунального підприємства «Кременчук-водоканал» в рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури 2». Під час реконструкції замінили обладнання компресорної станції очисних споруд на 4 повітродувки чеської компанії «Кубічек». До початку повномасштабного вторгнення комунальне підприємство «Кременчук-водоканал» встигло закупити ремкомплекти запчастин для заміни їх на 3 повітродувках. Днями в рамках гуманітарної допомоги від Чехії «Кременчук» отримав для очисної системи каналізації лівобережжя необхідні деталі для ремонту системи 4-ї повітродувки. З таким проханням керівництво комунального підприємства «Кременчук-водоканал» звернулося до директора з експорту компанії «Кубічек» Петра Баслера. На даний момент планується в серпні місяці виконати заміну цих запасних частин, які приведуть до покращення подачі кисню на біореакторі. Система повітродувки є невід'ємною складовою біологічної очистки стічних вод. На біологічному етапі очистки стічних вод, які поступають на каналізаційні очисні споруди, дуже потрібна аерація. Аерація – це подавання кисню, який змішується зі стічною водою. Кисень відіграє дуже важливу роль в життєдіяльності аеробних мікроорганізмів, які в свою чергу беруть участь в руйнуванні органічних сполук в стічній воді. Без отриманих деталей система не мала б резерву потужності. Тож кременчуцькі комунальники вдячні партнерам, які допомагають нашому місту за плідну співпрацю для загального блага мешканців. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Побудова нової дороги, сучасні дитячі майданчики та благоустрій мікрорайону. Що депутат Кременчуцької міської ради Олександр Яцина зміг зробити на власному мікрорайоні за останній рік, дізнавалися наші журналісти. У сучасному світі, де політики і державні службовці не завжди демонструють високий рівень відповідальності, зустріти депутата, який справді піклується про своїх виборців і свою дільницю, стає рідкістю. Однак депутат Кременчуцької міської ради Олександр Яцина є прикладом того, як представник влади може внести позитивні зміни в розвиток свого мікрорайону і відчувати реальну відповідальність перед громадою, яка понад 30 років лише чекала позитивних змін. 2 роки тому депутат Яцина провів зустріч з мешканцями вулиці Національної гвардії та пообіцяв їм вирішити найболючіші питання. Ми зустрічались, Віталій Олексійович був, Ваня Москалик був, і, звісно, пообіцяли людям все-таки. І прийшлось мені далі настойчиво, і в кінці от ми вже, бачите, половину зробили тут, а половину далі робимо. Одним з головних досягнень Олександра Яцини в його роботі за минулий рік стала побудова нової дороги в мікрорайоні. Раніше місцеві мешканці мали складнощі під час пересування дорогою через безліч ям і вибоїн. При тому попіклувалися про облаштування паркувальних кишень для машин місцевих жителів. Дорог не було, от дороги зроблені. Тобто у нас от дорога є одна, де техніка їздить, там просто, просто не було дороги, зараз, понятно, її зроблять. І туди вони виїжджали теж. І ви ж бачите, гляньте, парковок вже нету, то що це дома постройки 60-х років, такого кількості транспорту,
не предвиделось, ну, зеленая зона, все остальное. То есть, видите, вот даже хоч є парка кармана, все равно, бачите, все равно не вистачає цих парка карманів. Також на вулиці Національної гвардії відновили освітлення, встановили нові сучасні LED-ліхтарі. На досягнутому не зупиняються. На мікрорайоні планують вирішити проблему зі сміттям та встановити там підземний сміттєвий майданчик. Ми з неї почнемо першою на цьому мікрорайоні, а потім далі підемо. Моє пропозиція, я би зробив підземну тут мусорку. Ну, посмотрим зараз, як проєктанти просчитають, скільки це буде стоїти, хто її може робити. Якщо кременчуцька фірма її розробляє і дасть хорошу цінову політику, то може навіть і тут зробимо. За останні роки мешканці відчули сильну різницю між тим, що було і як стало. За 3 роки це прекрасні зміни. Зробили дорогу, то що ну тут дійсно було незручно, тут і теплоенерго, в нас завжди транспорт проїжджає. Важка техніка дорогу розбиває. Те, що зараз зробили, звичайно, зручно. Для дітей в першу чергу це зручно ну, і гарно. Мешканці мікрорайону часто спілкуються з паном Олександром, висловлюють йому свою вдячність та озвучують проблеми району. Скажіть, що вам іменно понравилось за останні 3 роки? За останні 3 роки у нас дорога робиться, це найкраще. Дякуємо за дорогу всі жильці нашого району. Була така, ми бродили в грязі. Внутрі проїзні квартальні, я думаю, що це будемо робити чуть позже. Зараз перша задача – пряма дорога, зробити заїзди, а потім будемо внутрі. Гарним прикладом господарювання депутата є мікрорайон вулиць Героїв, УПА та Кременчуцьких артилеристів. Олександр Яцина активно займається покращенням інфраструктури для дітей. Завдяки його зусиллям в мікрорайоні були встановлені нові сучасні дитячі майданчики, новий паркан дитячого садочка номер 33, лежачі поліцейські та парковка біля 25-ї школи, відремонтовані дороги, пішохідні тротуари. Мешканці вдячні депутатові за це, тому і самі дбають про благоустрій подвір'я багатоповерхівки. Саме тому на власному подвір'ї мешканці висаджують нові дерева та дбають про красу і чистоту вулиць. Звичайно, дорога – це гарно, але ну, потрібно якось підтримувати і самим старатися порядок у дворі. В тому році ми висадили дуби, а в цьому році висадили берези. І, ну, стараємося якось, щоб було гарно, тому що дуже багато дерев уже старі, зрізаються, і на місце, поки виростуть ну, нові, то хочеться, щоб було гарно і зелено. Олександр Яцина регулярно проводить зустрічі з мешканцями, вивчає їхні проблеми та думки. Він завжди готовий підтримати нові ідеї та проєкти, які стосуються благоустрою та розвитку мікрорайону, яким він опікується. Посадили, он, дивіться, каштанчики маленькі і берізки. Поливаємо і теж надіємося, що будуть такі красиві, як там. Спасибі вам за все. А поливаєте, колонки у вас немає? Немає, да? Носимо з дому. Я з 3-го етажа отак в бутилочках. Хорошо, я вам колонку зроблю. Спасибі. Спасибо вам большое. Прямо депутат на всі 100. Завдяки спільній складній роботі депутата та мешканців життя на мікрорайоні стало в рази комфортнішим. Дарія Кимець, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. «27 червня, у день річниці фатальної та страшної трагедії, що сталося в результаті атаки на торгівельний центр «Амстор», поблизу місця теракту відбудеться захід, присвячений пам'яті загиблим. Більше інформації про це – далі. Кривава трагедія, що сталася у Кременчуці 27 червня 2022 року, забрала життя безневинних людей. Їхнє майбутнє було знищено ударом російської ракети по звичайному торгівельному центру «Амстор». Саме тоді життя кременчужан поділилося на «до» та «після». Ми пам'ятаємо про страшний теракт, вчинений росіянами. Ми пам'ятаємо імена 22 жертв, які рік тому прийшли на роботу чи за покупками до «Амстору» і так і не повернулись додому. На річницю страшної події, яка розбила серце багатьом українцям, біля місця трагедії, де покладали квіти в пам'ять про жертв, 27 червня відбудеться захід, присвячений вшануванню пам'яті загиблих. О 15:30 оголошено збір людей. Символічно меморіальна програма розпочнеться о 15:51 у час влучання смертоносної ракети в «Амстор». Кременчужан запрошують долучитися до роковин. Дарія Кимець, Кременчуцькі новини. У неділю кременчужани мали змогу познайомитися з письменницею Світланою Тараторіною та її новою книгою «Дім солі». Як пройшла презентація та про що фантастичний роман – далі у сюжеті.
Кременчуцька бібліотека на Соборній має чудову традицію приймати у себе в гостях видатних митців з різних куточків України. 18 червня кременчужани познайомились з письменницею, авторкою книги «Дім солі» Світланою Тараторіною. Сьогодні в нас презентація книги «Дім солі» Світлани Тараторіної. Це вже досить відома письменниця, журналістка, піар-менеджер, і ще вона директор з комунікації видавництва «Дебат». І нам дуже приємно, що вона змогла приїхати до нас презентацію. «Дім солі» – це фантастичний роман, який поєднує в собі історію, вигадки, реальності та альтернативи. Дії відбуваються на квітучому півострові Кімерик, який є відображенням Криму. Саме звідти родом письменниця. Але внаслідок катастрофи півострів перетворився на попіл. Згадуються персонажі, історичні персони, які так чи інак були пов'язані з історією Криму. Для мене це теж було важливо. Ми не маємо забувати про цю територію, як і про будь-яку окуповану територію. Ми маємо розуміти, що рано чи пізно ці території повернуться додому, як написано і на моїй книзі, що Крим повернеться додому. І кожен спосіб художнього осмислення історії цих регіонів, їх міфології, це шлях якраз, це та рука, яку ми простягуємо і людям, які мешкають на цих територіях. Ідея написання цієї книги перейшла до авторки ще у 2016 році. Проте створювати фантастичну історію Світлана Тараторіна почала через 3 роки. Було важко взятися за цю тему, оскільки тема анексії Криму для мене особисто персональна. І тому, власне, текст вже почався писатися десь пізніше, 19-й рік, 20-й, це вже був роки створення. І, в принципі, роман би вийшов у 2022 році, так і планувалось, навесні 22-го. Але, на жаль, через повномасштабне вторгнення затримався десь на рік. І тому так іноді дивно читається, що деякі реалії ось справді можна вгадати вже тепер. Фантастичний роман письменниця присвятила своїй бабусі, яка у зв'язку із анексією Криму переїхала до Кременчука. Саме тому після презентації книги у Києві Світлана Тараторіна познайомила зі своєю роботою кременчужан. Хочеться, щоб моя книга, вона все ж таки була як застереженням, так і водночас давала надію на майбутнє. Тому що навіть найстрашніші періоди, навіть апокаліпсис, він завершується. І хочеться, щоб після всього ми вийшли сильними, зміненими і сповненими надією на зміни. Придбати книгу «Дім солі» можна в інтернеті та у книгарнях міста. Вартість одного примірника – 420 гривень. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Минулими вихідними у Кременчуці відбувся фестиваль танцю, де діти в різних вікових категоріях та з різних навколишніх міст та сел змагалися за звання найкращих танцівників. Подробиці баталій сцени – далі у сюжеті. Минулої суботи Кременчук заполонили музика і танці, адже у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся фестиваль «Крістал». Дуже багато маленьких діток, багато мам і пап, всі хотіли їх подивитися. Ну, як бачите, діти всі задоволені, це дуже добре, в такий тяжкий час, що ми можемо приносити радість нашим дітям. Найбільший приз фестивалю – це в нас гран-прі. Він буде визначений в самому кінці фестивалю. А зараз ці дітки нагороджуються за свої місця, за те, як вони виступали. Також на нашому фестивалі у нас є благодійний такий аукціон для нашого ЗСУ, для нашої кременчуцької бригади. На фестивалі за першість боролися танцювальні колективи з Кременчука, Семенівки, Глобино, Олександрії, Кобиляк та Світловодська. Всі учасники були налаштовані рішуче. Привезла дітей на змагання в сольних та загальних категоріях. Трошки нервуємо, але я впевнена, що все буде добре. Ми гарно виступимо, ми покажемо дуже крутий результат. Плануємо провести золото, забрати усі найкращі нагороди. Учасників завзято підтримували батьки, які приїхали разом з конкурсантами. Живемо зараз такий нелегкий час, і в цей час, коли її тато захищає Україну, вона сьогодні має змогу виступати на таких фестивалях, брати участь в різних конкурсах. Взагалі дітки дуже хвилюються, атмосфера на фестивалі просто чудова. Судді розповіли, що найважливіше вони шукали в молодих танцівниках та за якими критеріями судили юних талантів. Дитина повинна розкритися, повинна показати свою харизматичність, показати свою техніку на максимум, те, чому її навчив тренер, відчувати музичність, тобто максимально продемонструвати все, чому вона навчилася і показати себе, а якщо це колектив, то
хотів показати ідею, що хотів тренер втілити в цей танець. Учасники фестивалю, попри нервування, налаштовані позитивно та очікують перемоги. Хвилююся. Оце другий раз на сцені, то є хвилювання. Я налаштована позитивно і думаю, займемо перше місце. Нам дуже сподобалося, ми дуже вражені, журі дуже зіркове. Ми дуже задоволені нашими місцями. Будемо старатися, намагатися далі танцювати ще краще. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Спільний молебень – це момент, коли наші серця і думки збираються разом, а наші молитви зливаються в єдине бажання і прохання. Цієї неділі містяни традиційно зібрались на головній площі міста, щоб об'єднатись та попросити благословення для нашої країни. Деталі у наступному сюжеті. У часи війни, коли все навколо сповнене жорстокості й хаосу, коли страх охоплює серця, молитва стає джерелом сили та заспокоєння. Люди, подумки чи вголос, звертаються до Бога з найпотаємнішими бажаннями. А найбільша мрія усіх українців зараз – це мир. Саме тому віряни різних конфесій долучаються до спільної молитви на площі Перемоги кожної неділі з початку повномасштабного вторгнення, аби разом звернутися до Бога з проханнями про захист та допомогу. Ми – представники різних християнських конфесій. 16 місяців збираємось на цьому благословенному місці до спільної молитви. Невже нас єднає тільки спільне горе? Нас єднає і спільна віра. Благаємо Тебе з неспокоєм у серці і водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю батьківською любов'ю і підтримкою. Україна пишається своїми мужніми воїнами. У їхніх руках доля кожного з нас. Віримо, що щира молитва до Бога може стати щитом і захистом для військових, які щодня ризикують собою заради миру. Боже, там, де вони зараз, у наступу, в обороні, Господи, щоб якнайшвидше прийшла перемога над ворогом, і ми почали далі панувати в нашій країні. Боже, нехай прийде все необхідне озброєння, забезпечення боєкомплектами і всім іншим, щоб всього було досталь, аби зруйнувати цю імперію зла. Молитва дає нам силу пройти через випробування і виклики життя. Вона об'єднує нас з іншими людьми. Разом стаємо сильнішими, бо відчуваємо єдність і підтримку одне одного. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. З 17 по 18 червня в Словенії тривав Кубок Європи з дзюдо серед чоловіків. В перший день змагань ваговій категорії 66 кілограм виступив кременчужанин Каро Марандян. Про здобутки нашого земляка на турнірі дивіться у наступному сюжеті. 17 по 18 червня у Словенії тривав Кубок Європи з дзюдо серед чоловіків. У перший день змагань виступив кременчужанин Каро Марандян у ваговій категорії до 66 кілограмів. Завдяки наполегливим тренуванням під керівництвом свого тренера Василя Волошина спортсмен здобув золото. Кубок Європи в Словенії, де приймала участь збірна команда України, в составі якої приймав участь і наш спортсмен, воспитаник спортивного клубу «Легіон», кременчужанин Каро Марандян. В своїй весовій категорії 66 кілограм він став чемпіоном. Далі буде готуватися ще на очередний турнір, який буде встановлений через 2 тижні. Вже з самого початку Каро Марандян показав, що він налаштований на перемогу. У сутичках з суперниками з Хорватії, Британії та Угорщини він продемонстрував свою неперевершену техніку і рішучість. У фінальному поєдинку Каро Марандян зустрівся зі співвітчизником, і кожен з них бажав стати кращим. У результаті Каро Марандян здобув заслужену перемогу. Дуже чудово сталося, що у ваговій категорії до 66 кілограмів у фінальній сутичці зустрілися обидва українські дзюдоїсти. Так як ми багато разів боролися на тренуваннях з Вадимом Чорновим і добре знали один одного, ця сутичка в цей день, напевно, далася найважчою для мене.
Варто відзначити, що Каро тренується у Кременчуцькій школі спортивних єдиноборств «Легіон» з 2004 року. Завдяки підтримці почесного громадянина Кременчука та почесного президента клубу «Легіон» Володимира Митрофановича Матицина, спорт у Кременчуці розвивається. Молодь має можливість реалізовувати свої спортивні таланти. Наші земляки здобувають призові місця на чемпіонатах міжнародних рівнів. Перед турніром відчував себе дуже впевнено та мав добре самопочуття. До змагань готувався в своєму місті Кременчук, в своєму залі «Легіон» під керівництвом свого тренера Волошина Василя Васильовича. І підготовка пройшла дуже успішною, тренування були важкі та продуктивні, і тому результат про себе знати. І ми натренували дуже чудовий результат. Успіх на цих змаганнях має особливе значення, оскільки Каро отримає приблизно 100 залікових балів, які допоможуть йому у відборі на Олімпійські ігри. Ці змагання більше були як перевірити себе, перевірити свої сили та підготовленість. Ну і як бачимо, і я теж скажу, що підготовлений непогано наразі. Чемпіонат Кубку Європи з дзюдо – це важлива сходинка для Каро Марандзяна. І він заслужено виборов свою перемогу. Його наполеглива праця, відданість та неймовірні навички заслуговують визнання та поваги. Кожна перемога для спортсмена важлива. І, звісно ж, коли це золото – перше місце. Так, для мене ця перемога являється дуже важливою. Адже в довгий період в мене не було першого місця. Особливо на змаганнях європейського, навіть європейського рівня. Вітаємо нашого земляка з цим видатним досягненням і бажаємо йому подальших успіхів у майбутніх змаганнях. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини. Жодної руїни в Україні не залишиться. Усе відбудуємо, усе відновимо. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії. І це буде. Слава Україні та слава нашим героям!